Ще на початку літа компанія «Метінвест» анонсувала унікальну стипендіальну програму для студентів професійно-технічних закладів. Тепер час її реалізації. Мы специально для профессии станочник широкого профиля, для Запорожья, в этом году разработали пилотную программу для поддержки учащихся, то бишь вас на время обучения. И у нас есть для вас предложение, что те, кто выбирают Мединвест как место практики, как место будущей работы, сейчас, в сентябре, сегодня, так сказать, мы готовы с вами, ну, скажем так, заключить соглашение о том, что мы будем выплачивать вам стипендию ежемесячно 700 гривен на руки каждому. Більше про програму вже дізнались студенти машинобудівного училища. Сьогодні ж про переваги ініціативи розповідали майбутнім верстатникам у Запорізькому ліцеї залізничного транспорту. Професія, яку здобуватимуть ці студенти, досить універсальна, адже включає одразу кілька напрямків. В цьому році ми набрали 26 учнів. Це буде інтегрована професія. Термін навчання 4 роки. Перша за професією йде слюсар з ремонту рухомого складу. Далі верстатник широкого профілю і слюсар електрик з ремонту електроостаткування. По закінченню 4-го курсу діти отримають 3 професії в дипломі. За час навчання студенти зможуть визначити для себе пріоритетний напрямок роботи. Допоможе їм у цьому оплачувана практика на підприємствах Метінвесту. А далі на стипендіатів чекатиме підготовлене робоче місце. Можна без відриву від роботи, потім заочно відучитися і побудувати свою кар'єру там, в производстві, мастером, там, вплоть до начальника цеха. Тобто верхнього предела не существує. Можна... Холдинг дуже великий, у нас дуже багато різних направлень. И можно выбрать потом, в конце концов, любой свой карьерный маршрут уже как инженерно-технического работы. У центрі кар'єри Метінвест кажуть, завдання роботодавців – забезпечити працівників стабільною заробітною платою і створити можливості для розвитку. Зараз вони бачать, як працює Метінвест, чують, які заробітні плати, і були зацікавлені, що буде додаткова. І стипендію отримують, і стипендію ліцею, і стипендію Метінвеста. Це дуже гарно. Це допомога дітям, які прийшли, мають одного з батьків, мають якісь соціальні обмеження, тому для них це дуже гарно буде. Для студентів перспектива участі в стипендіальній програмі вже на початку навчання – мотивація обрати затребувану на ринку праці професію. Інформація була корисна, вона дасть пищу для розмишлень, йти в Метінвест чи ні, але мені це цікаво було і, можливо, я все ж пойду працювати в Метінвест. Здесь учатся друзья. Мне понравилась эта профессия, особенно токарь. Очень востребованная профессия будет. Хочу, чтобы у меня в жизни все получилось и пойти работать на Метінвест. Після спілкування зі студентами у центрі кар'єри Метінвест впевнені, ініціатива співпраці з навчальними закладами неодмінно дасть свої плоди у вигляді забезпечених перспективною роботою кваліфікованих робітників. Я рад, що некоторые из ребят слышали о Метінвесті, я рад, що вони заинтересовались самим холдингом, які предприятия входять, які условия труда, яка зарплата, який кар'єрний маршрут ми можемо предложити. А нам є що предложити, це і повищення розрядів, і обучення без відриву від роботи, вищого образування. Вот. И самый широкий соцпакет в отрасли. В общем, я думаю, что выбор очевиден. И я рад, что мы с лицеем железнодорожного транспорта развиваем наши партнерские отношения в сфере подготовки квалифицированных рабочих для наших предприятий. Анастасия Халецька, Эдуард Куриков, Олександр Булгаков, ТВ5.